Ранок добрий, ви дивитесь новини у студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні зупиняють навчальний процес ще у двох школах Чернігова – у 6-й та 10-й, учні яких навчаються в одному приміщенні. Всього на вимушених канікулах через ріст захворюваності на ГРВІ будуть учні 12 чернівських шкіл. Про це Суспільному повідомила головна спеціалістка управління освіти облдержадміністрації Світлана Жук. За її словами, на навчання находять учні 3, 4, 5, 20, 25, 27, 16, 23, 29 та 30 шкіл міста. В області ж набуде уроків у 38,5 тисяч учнів зі 139 шкіл. Також тимчасово закрили дитсадок у Мринській об'єднаній територіальній громаді. Від учора мобільний додаток «Дія» доступний для скачування. Тепер водії в разі зупинки патрульної поліції можуть пред'явити посвідчення водія та технічний паспорт в електронному вигляді. Однак в перший день система не працювала через завантаженість. Про це розповіла Суспільному старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції області Анна Чернявська. Деталі дивіться далі у сюжеті. «Дія» – це ключовий проєкт держави у смартфоні, однієї з предвиборчих обіцянок Володимира Зеленського. «Ми робимо перший крок, але це великий крок на шляху до цієї мети. Презентуємо мобільний додаток «Дія». Відтепер він доступний у Apple Store та Google Play. І наскільки мені відомо, Україна стала третьою країною Європи, яка має щось подібне. Вітаю нашу країну!» Над додатком в уряді працювали з вересня. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, вони проаналізували державні послуги, за якими найчастіше звертаються українці. 50 з них обіцяють оцифрувати до кінця року. «Ми почали з елементарного. З того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу». З 6 лютого додаток доступний для скачування. Щоб авторизуватися, достатньо мати мобільний банкінг, наприклад, від «Приват» або «Монобанку». За словами керівника проєкту «Дія» Мстислава Баніка, розробники подбали і про безпеку. «Ми не отримуємо персональні дані від користувача. У нас є зашифрований запит і відповідне отримання інформації з реєстру». «Дію» почали тестувати з середини грудня понад 30 тисяч українських водіїв. Замість реальних документів пред'являли поліцейським цифрові на телефоні. Перевірити, чи посвідчення справжні, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет. Старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції області Анна Чернявська каже, система повинна бути підключена до мережі інтернет. «Бувають такі ситуації, коли дійсно відсутнє покриття, відсутній інтернет у водія. Тому водій заздалегідь має зробити скрін QR-коду собі на телефон. Він просто заходить в галерею і показує поліцейським вже сам QR-код, саму цю фотографію. Кожен автомобіль патрульний, який патрулює в місті, або ж на стаціонарному посту, або ж на автодорозі М01 Київ-Чернігів-Нові Яриловичі, кожен оснащений планшетами». Анна Чернявська показує, як виглядає цей додаток на планшеті. Однак, каже, зараз він не працює. Тож, поки радить водіям брати із собою посвідчення. «Є вкладка «Пошук», «Олівець», і тут має бути ще третя вкладка, саме «Сканувати QR-код». На даний момент всі сервери настільки загружені, що він поки що на практиці не працює. За місяць також мають презентувати цифровий закордонний паспорт та ID-картку громадянина. Дар'я Проказа, Валентин Грінберг, Марина Лялеко, Роман Репа. Новини на Суспільному. На цьому поки що все. Наступний випуск новин дивіться, як завжди, о 8 ранку. Тож до зустрічі.